З 1 січня цього року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2013 році. Серед іншого, зокрема, необхідно декларувати отримані подарунки та спадщину. Детальніше про це розповість головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування доходів і зборів з фізичних осіб, майнових податків та єдиного соціального внеску головного управління Міндоходів у Тернопільській області Лілія Волянюк. Якими нормативними документами передбачено обов'язок платника податків подавати податкову декларацію про майновий стан і доходи? Перш за все, необхідно зазначити, що декларування доходів громадян пов'язано із виконанням платниками податку на доходи фізичних осіб норм Податкового кодексу України, згідно з яким фізичні особи зобов'язані подавати податкову декларацію за встановленою формою у визначені строки у випадках, коли згідно з нормами розділу 4 Податкового кодексу таке подання є обов'язковим. У якому випадку фізична особа зобов'язана подати податкову декларацію? Одним із випадків, коли у громадянина виникає обов'язок з подання декларації, є випадок, коли за підсумками звітного року фізична особа отримала доходи не від податкових агентів, тобто від нерезидента чи фізичної особи, яка не має статусу суб'єкта підприємницької діяльності, або не є особою, яка здійснює незалежну професійну діяльність. У разі отримання фізичною особою доходу у вигляді спадщини чи потрібно декларувати такі доходи? Дохід у вигляді вартості успадкованого майна в межах, що підлягає оподаткуванню, зазначається в річній податковій декларації. Крім спадкоємців-нерезидентів, які зобов'язані сплатити податок до нотаріального оформлення об'єктів спадщини, та спадкоємців, які отримали у спадщину об'єкти, що оподатковуються за нульовою ставкою податку на доходи фізичних осіб, а також іншими спадкоємцями-резидентами, які сплатили податок до нотаріального оформлення об'єктів спадщини. Слід зазначити, що особами, відповідальними за сплату податку до бюджету, є спадкоємці, які отримали спадщину. Які об'єкти спадщини оподатковуються за нульовою ставкою? За нульовою ставкою оподатковується вартість власності, що успадковується членами сім'ї спадкодавця першого ступеня споріднення. Вартість власності у вигляді об'єкта нерухомості або об'єкта рухомого майна, готівки або коштів, що зберігаються на рахунках спадкодавця, відкритих у банківських і небанківських фінансових установах, у тому числі депозитні, ощадні, іпотечні сертифікати, сертифікати фонду операцій з нерухомістю, що успадковуються особою, яка є інвалідом першої групи або має статус дитини-сироти, або дитини, позбавленої батьківського піклування, та вартість власності у вигляді об'єкта нерухомості та об'єкта рухомого майна, що успадковується дитиною-інвалідом. Також за нульовою ставкою оподатковуються грошові заощадження, поміщені до 2 січня 1992 року, установи Ощадного банку та Державного страхування СРСР, що діяли на території України, а також грошові заощадження, поміщені у державні цінні папери, та грошові заощадження громадян України, поміщені в установи Ощадного банку України та колишнього Укрдержстраху протягом 1992-1994 років, погашення яких не відбулося, що успадковується будь-яким спадкоємцем. Яка ще існує ставка податку для оподаткування доходу у вигляді спадщини, отриманої резидентом України? За ставкою 5% оподатковується вартість будь-якого об'єкта спадщини, що успадковується спадкоємцями, які не є членами сім'ї спадкодавця першого ступеня споріднення. Хто із осіб належить до членів сім'ї першого ступеня споріднення? Членами сім'ї фізичної особи першого ступеня споріднення вважаються її батьки, чоловік або дружина, діти, в тому числі усиновлені. Інші члени сім'ї фізичної особи вважаються такими, що мають другий ступінь споріднення. Як оподатковується дохід у вигляді спадщини нерезидентів? За ставками податку на доходи фізичних осіб 15 або 17% оподатковуються доходи у вигляді спадщини чи подарунків, якщо їх отримує спадкоємець від спадкодавця нерезидента або спадкоємець-нерезидент від спадкодавця-резидента. Як оподатковується дохід, отриманий платником податків у вигляді дарунка? Кошти, майно, майнові чи немайнові права, вартість робіт, послуг, подаровані платнику податку оподатковуються згідно з правилами, встановленими для оподаткування спадщини. У які терміни платник податків має сплатити податкове зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб, визначене у декларації? Платник податків, який задекларував доходи, отримані ним у звітному році, самостійно на підставі даних, вказаних ним у податковій декларації, визначає суму податкового зобов'язання та сплачує її до бюджету до 1 серпня року наступного за звітним. Які штрафні санкції застосовуються до фізичної особи у разі несплати податку? Якщо фізична особа не сплатила суму самостійно визначеного грошового зобов'язання, то до такого платника податків може бути застосовано штрафні санкції в такому розмірі.
У разі затримки сплати до 30 календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання – 10% погашеної суми податкового боргу. У разі затримки сплати більше 30 календарних днів наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання – 20% погашеної суми податкового боргу. Крім штрафних санкцій, платник податків зобов'язаний буде сплатити пеню, нараховану на суму податкового боргу, з розрахунку 120% річних облікової ставки НБУ, що діє на день виникнення такого податкового боргу або на день його погашення, залежно від того, яка з величин таких ставок більша, за кожен календарний день прострочення. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно. Або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Міндоходів України. Починаючи з 1 квітня поточного року набирають чинності зміни у законодавстві, що стосуються порядку подання податкового розрахунку форми 1ДФ. Детальніше про це розповість головний державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Інеса Мендрунь. Зокрема, зміни торкнулися способів подання податкового розрахунку сум доходу, нарахованого чи сплаченого на користь платників податку, і сум утриманого з них податку. Так, податковий розрахунок номер 1ДФ, затверджений наказом номер 49, подається податковими агентами в один із таких способів. Засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо використання електронного цифрового підпису відповідальної особи податкового агента у порядку, визначеного законодавством. На паперовому носії разом з електронною формою на електронному носії інформації. Або на паперовому носії, якщо кількість рядків у податковому розрахунку не більше 5. В один із таких способів у вигляді окремої порції подається податковий розрахунок номер 1ДФ за відокремлений підрозділ юридичної особи, який не уповноважений нараховувати, утримувати і сплачувати чи перераховувати податок до бюджету. Задля забезпечення єдиного державного обліку фізичних осіб, які зобов'язані сплачувати податки, збори у порядку та на умовах, що визначаються Податковим кодексом України та іншими нормативно-правовими актами, створений Державний реєстр фізичних осіб-платників податків. На даний час у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків Тернопільщини зареєстровано понад 1 мільйон фізичних осіб, зокрема 2590 іноземців. Для реєстрації фізичних осіб у Державному реєстрі фізична особа повинна особисто або через законного представника чи повноважену особу подавати відповідному контролюючому органу облікову картку фізичної особи, платника податків за формою 1ДФ, яка є водночас заявою для реєстрації у Державному реєстрі, та пред'явити документ, що посвідчує особу. Для заповнення облікової картки використовуються дані документа, що посвідчує особу. До облікової картки фізичної особи платника податків вноситься така інформація: прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, місце проживання, країна, область, район, населений пункт, місце проживання, а для іноземних громадян також громадянство, серія, номер свідоцтва про народження, паспорта, ким і коли виданий. Реєстрація фізичної особи у Державному реєстрі здійснюється протягом 5 робочих днів від дня подання до органу Державної податкової служби облікової картки. Реєструватись у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків потрібно також і іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають в Україні, а також тим, хто відповідно за законодавством зобов'язаний сплачувати податки в Україні або є засновником юридичної особи, створеної на території України. Іноземці та особи без громадянства для реєстрації в Державному реєстрі додають до облікової картки документ, що посвідчує особу, та засвідченому встановленому законодавством порядку переклад на українську мову цього документу. Ці документи подаються до ГУ Міндоходів в області. Іноземці, які мають постійне місце проживання в Україні, можуть подавати зазначені документи до органів доходів і зборів за місцем проживання. В разі втрати чи пошкодження документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичній особі з метою отримання такого документа, необхідно звернутися до контролюючого органу за місцем проживання із заявою про втрату оригіналу та зазначенням обставин втрати і пред'явити паспорт.
20 березня, четвер, останній день подання за лютий. Податкової декларації з ПДВ платникам, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Копії записів у реєстрах виданих та отриманих податкових накладних в електронному вигляді усіма платниками ПДВ. Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового зобов'язання, допомоги, компенсації, застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органів доходів і зборів роботодавцями. Декларація акцизного податку. Податкової декларації сплати за землю. Платниками, які обрали місячний період для звітування та за нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі в лютому. Розрахунку суми збору на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Податкового розрахунку сплати за користування надрами при видобуванні вуглеводневої сировини. Податкової декларації зі збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на електричну та теплову енергію, крім електроенергії, виробленої кваліфікованими когенераційними установками. Податкової декларації зі збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності. Податкового розрахунку збору за користування радіочастотним ресурсом України. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування роботодавцями за лютий, крім гірничих підприємств. Авансового внеску з єдиного податку за березень платниками, віднесеними до першої та другої груп. Доплати за потреби податкового зобов'язання з акцизного податку на тютюнові вироби після реалізації тютюнової продукції. Податковий календар розміщено на веб-порталі Міндоходів України.